Сегодня начало нового учебного года. И еще сегодня в вашей школе творится история, которую можно великими буквами записать в книгу истории Украины. Впервые на материковой территории открывается крымско-татарский класс. Украина делает еще один шаг в сторону деоккупации Крима. Таке щастя те, що ми тут можемо говорити своїми рідними мовами в українській державі, але думаємо щохвилинно про тих, які буквально поруч з нами в тимчасово окупованому Криму. Яка велика увага сьогодні приділена саме першої школі Новоолексіївки. Єдина школа, в якої навчається більш 60% кримсько-татарської національності. Саме цією школою на всю Україну та на весь світ ми доводимо єднання національних культур.